Згідно закону президента України номер 367, землі біля державного кордону не повинні належати фізичним особам. Наразі закон введено у дію з 30 липня 2021 року. За його принципом, власники земельних ділянок, розташованих біля рубежу, вже не можуть продовжувати обробляти ці території, адже їх будуть переводити на баланс прикордонних загонів. На підставі цього були визначені деякі додаткові заходи адміністрації Державної прикордонної служби. Роботи по відведенню землі проводяться прикордонним загоном. На сьогоднішній день відведено десь порядка 46% вже відведено. І продовжуються роботи в подальшому по ділянці Хуського, Тячівського і Рахівського району, значить, зараз виставляються в Прозоро. На законодавчому рівні затверджено, що військовим частинам прикордонних служб будуть передані ділянки вздовж кордону для облаштування інженерних споруд, контрольно-слідових смуг, рокадних доріг та додаткових загороджень. Почалося відведення землі так активно в Мукачівському прикордонному зоні з 18-го року, коли почали відвели перші ділянки по Бирівському району. Там 10 ділянок було відведено, нароблялося процедура, як це має бути. Дійшли до того, що повинні через систему Прозоро закладатися там інформація про те, хто виграє, а потім відводить цю землю ті організації. Почали виділятися певні кошти на цю роботу. До населення була донесена ця інформація через органи місцевої влади. Варто зазначити, що ділянки будуть відібрані не одразу. Власникам дадуть змогу зібрати врожай та вже не планувати весняно-польові роботи. Мешканці прилеглих територій зайняті території, які підлягають відведенню Державної прикордонної служби. Тому акцентую увагу на тому, що в даний час ці роботи виконуються по відведенню земельних ділянок. І є прохання не засівати земельні ділянки, які плануються до відведення державних прикордонів, не засаджувати з метою того, щоб у майбутньому вони все рівно будуть відведені державні прикордонні служби. Такі дії будуть проведені біля усіх кордонів, що є на території країни. На Закарпатті на 46% земель вже оформлені документи згідно оновленого закону на право постійного користування Мукачівським прикордонним загоном.